Не секрет, що двері у під'їздах зберігають до 30% тепла квартир та значно заощаджують енергоресурси. І сьогодні у будинках номер 16 та 14 по вулиці Залізничній і у домі номер 16 по вулиці Шахтарської Слави в Родинському стане набагато тепліше. За сприйняття Покровської міської ради та Сергія Федорова, тут замінили старі вуличні двері на нові. По многочисленным просьбам наших жителей с сегодняшнего дня поэтапно мы начинаем устанавливать входные металлические двери, чтобы в подъездах было теплее, чтобы люди чувствовали себя комфортнее, защищеннее. До конца этого года мы планируем установить 18 дверей. Те заявления, которые у нас мы не успеем в этом году обработать, мы эти мероприятия будем выполнять на следующий год. Очень приятна активная позиция наших жителей. Заявки на двери, на эти двери мы принимали на совместных приемах с Требушкиным Русланом Валерьевичем, на встречах, которые мы проводим. Люди своими силами, за счет своих средств, очень много делают ремонта в своих домах. И когда им не хватает какого-то финансового ресурса, конечно же, таким людям очень хочется помочь. И благодаря совместным усилиям и большому желанию наших жителей, я думаю, что в кратчайшие сроки мы наведем порядок в нашем городе. Двоповерховий будинок номер 16 по вулиці Залізничній був зведений ще в середині минулого століття. Тож не дивно, що за цей час тут накопичувалася безліч проблем. ОСББ ми організували рік назад, і коли ми його організовували, перше, що я зіткнулася, це було каналізації, які абсолютно не працювали. По чердачному помещению у нас абсолютно вся отопительная система была на хомутах. Обратка по квартирам была вся на хомутах. Продувался дом со всех сторон абсолютно. Окон не было, двери щели в скулак. Ну и начались наши хождения по мукам, так называемые. Но благодаря Руслану Валерьевичу Требушкину и Федорову можно сказать, что мы этот период прошли... Пролавировали великолепно. Мы произвели замену. Замену отопительной системы. Мы произвели замену канализационной системы. Мы замену не частичную, произвели замену полную. На следующий год у нас в планах замена питьевой воды. И будем надеяться, что нам тоже окажут эту помощь. У цьому будинку лише 12 квартир. Серед мешканців чимало пенсіонерів. Тому встановити нові двері чи вікна їм не по кишені. Багато років люди самотужки підтримували дім у належному стані. В 78-му році був капітальний ремонт, все це міняло. 78-го року тут більше нічого не робилось. Поки ми не вступили в своє ОСББ, і після ОСББ нам почали допомагати. Покровський міський совет, звісно, наш председатель ОСББ дуже багато робить всього для дому. І плітку положили ми перед під'їздом. Я вже в цьому домі прожив якраз 40 років. И ЖКО ничего никогда не помогало. Придешь, спросишь, того нету, того нету. А вот сейчас мы очень довольны помощью, которую нам оказывают. Сьогодні пощастило не тільки 16-му будинку по вулиці Залізничній. В сусідньому 14-му також міняли вуличні двері. Нам замінили одну двір в під'їзді і вікно. На следующий год планируем помощь от Покровского главы заменить вторую дверь и окошко пластиковое. На досягнутому ані самі мешканці, ані Покровська міська рада та Сергій Федоров зупинятись не збираються. В планах ще багато роботи. Головне, щоб погодні умови не підводили. На виїзних прийомах Покровського міського голови Требушкіна Руслана Валерійовича, що щомісячно проходять у місті Родинському, мешканців дуже непокоїть питання збереження тепла у їх домівках. У рамках комплексної програми підвищення енергоефективності об'єктів соціальної сфери є питання термомодернізації житлових будинків, на базі яких їх власниками було створено ОСББ. У цьому році, окрім утеплення чердачної розводки, депутатами Покровської міської ради було виділено кошти на встановлення у під'їздах житлових будинків енергозберігаючих металопластикових вікон та металевих дверей. Я, як депутат від партії «Відродження», приймаю участь на всіх прийомах, які ведуться совместно в місті Родинська, Требушкіна Руслана Валерійовича і Федором Сергія Володимировича. На прийоми люди приходять з різними просьбами разного характера, которые
не в состоянии сами решить. В результате чего все заявочки, все просьбы выполняются. Если погодные условия позволяют, то просьбы выполняются сразу. А если погодные условия не позволяют, это все просьбы вносятся в план и потом по мере возможности выполняются все равно. По закінченню ремонтних робіт підрядники замінили ще одні вуличні двері – і у будинку номер 16. Щоправда, вже по вулиці Шахтарської Слави. А найближчими днями ще кілька домівок Родинського також отримують своєрідний новорічний подарунок від Покровської міської ради та Сергія Федорова – новенькі енергозберігаючі двері.